8 ранку. У студії працює Ірина Аріон. Вітаю вас. 340 гривень для фізичних осіб, 850 для юридичних. Це найменший штраф, який можуть призначити тим, хто спалює суху траву. Каже начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, на цьому тижні в управління почали звертатися громадяни повідомляти про випадки спалення сухостою. Зокрема, такий випадок був зафіксований увечері 4 вересня поблизу зупинки «Електроніка» в обласному центрі. А вчора ввечері працівники управління екології разом із поліцейськими та рятувальниками провели рейд містом та його околицями, аби попередити спалення сухої трави. При спалюванні сухої рослинності відділяється в атмосферу дуже багато ядовитих речовин. Абсолютно. Що листя, що суха рослинність, категорично заборонено спалювати їх. Для цього треба робити компостні ями, закопувати, а потім це добриво використовувати на своїх земельних ділянках. За словами Олександра Лукова, за результатами вчорашнього рейду складено 2 протоколи на хмельничан, котрі спалювали суху траву. Розмір штрафу має призначити комісія. Як повідомив Олександр Луков, такий рейд був інформаційним. Працівники екології та рятувальники відвідали 700 будинків, де за повідомленнями хмельничан спалювали сухості. Сьогодні комісія працюватиме у мікрорайонах Лезневе та Гречани у Хмельницькому. Найближчої суботи у Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювані джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як, можливо, встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочинається велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим, вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. Майстер спорту міжнародного класу судномоделізму хмельничанин Юрій Гаркавенко та його напарник Олександр Осташевський сьогодні і завтра виступатимуть на чемпіонаті світу з судномодельного спорту. Змагання відбуваються в Румунії. Всього туди поїхали 25 судномоделістів з України. Їхні суперники – представники 17 країн світу. Цього разу спортсмени представляють свої моделі класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Більше про модель судна, з якою виступає хмельничанин-спортсмен Юрій Гаркавенко, розкаже Світлана Поробок. Так виглядають моделі суден класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Та цей клас судномодельного спорту ділиться на підкласи. Хмельничанин Юрій Гаркавенко на чемпіонат світу в Румунії підготував та виготовив за неповний місяць модель ракетного корабля «Бора» для виступу в класі «С-8». Це новий на світових змаганнях клас судномоделювання, в якому моделі виготовляються з дерева, металу та поліефірних смол. «Бора» – діюче ракетне судно радянського часу. Корабель після анексії Криму залишився на півострові. Відомий він своїми ракетними установками великої потужності. Його довжина – 63 метри. Модель вже у 350 разів менша від оригіналу. Її довжина – 182 міліметри. Вона складається з майже тисячі дрібних елементів. Найдрібніша деталь в цьому випадку – це 0,5 міліметрів. Їх там дуже багато таких. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до тисячі нових деталей буде в цій моделі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Виступи хмельничан на чемпіонаті світу, нагадаю, заплановані на сьогодні і завтра. І як тільки нам стануть відомі результати, ми розповімо вам у них в інформаційних випусках. А поки що це вся інформація на сьогодні. До зустрічі в ефірі.